Давайте ми ще раз воздадим славу нашому Богу. Порадіємо разом з батьками, з дітьми. Ми не будемо сідати, ми звершимо молитву. Боже, ми дякуємо тобі за те, що ми маємо сьогодні цю привілегію і честь бути в твоєму домі. Чути твоє слово, Господь, поклонятись тобі. Ми дякуємо тобі, Господь Ісус. Ми любимо, Господь, твою присутність. Ми любимо тебе, Ісус. Просимо, навчай нас сьогодні. Нехай сьогодні наші серця, наш розум буде відкритий для слова твого. А ти, Господь, зверши все те, ради чого ти його посилаєш. І тобі одному ми сьогодні на цьому місці віддаємо всю честь, всю славу і всю хвалу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ще раз віддамо славу Богу. Можемо сідати. Для мене сьогодні велика честь ділитися Словом Божим. І ми продовжуємо в нашій церкві місяць відносин. Ми говорили вже на тему відносин з Богом. Ми говорили на тему відносин в сім'ї. І сьогодні ми продовжимо розмову, і ми поговоримо про відносини батьків і дітей. Батьків і дітей. Давайте ми відкриємо 3 Іоанна, 1 глава, 4 вірш. Ми зачитаємо Слово Боже, 3 Іоанна, 1 глава, 4 вірш. Написано такі слова. «Для мене нет більшої радості, як слышать, що діти мої ходять в істині». Знаєте, коли я прочитав це місце Слова Божого, я подумав. Біблія говорить, що найбільша радість на небі – це коли кається одна людина. На небесах найбільша радість. І я подумав, напевно, найбільша радість на землі, те, що говорить Іоанн, це те, що наші діти, вони ходять праведним шляхом, шляхом істини, шляхом Божого Слова, відносин з Богом. І знаєте, я навіть почав думати, як назвати проповідь в такому руслі, як, так, чи найбільша радість на землі, ну, в такому руслі я думав назвати проповідь. І знаєте, коли я розмірковував над цим, я отримав для себе дуже важливе відкриття, сильне відкриття. Знаєте, Бог звернув мою увагу, в російському перекладі написано, починається цей вірш, Іоанн говорить, для мене немає найбільшої радості. Знаєте, я зрозумів, для кожної людини є своя найбільша радість по відношенню до своїх дітей. Для когось найбільша радість – це щоб дитина отримала суперосвіту. Для когось найбільша радість – щоб дитина отримала там суперпрофесію. Для когось найбільша радість, щоб дитина мала там великі гроші, чи там побудувала великий будинок, чи мала там крутий автомобіль. Но є люди, для яких найбільша радість, щоб дитина ходила Божими шляхами, в Божій істині і знала Слово Боже. Знаєте, ми переживаємо від багатьох речей радість з приводу наших дітей. І знаєте, ми радіємо, коли дитина починає говорити, да, перші слова, ми радіємо. Да, у когось це мама, тато, у когось дай, да, ну, різні перші слова. Ми радіємо, коли дитина робить перші кроки. Ми радіємо, коли дитина щось сама там зробила, намалювала якусь там ерунду, знаєте, приносить. Тато, там, мама, подивись, да, ти дивишся. Ну, нічого такого, але ну, ми радіємо, чого вона щось сама зробила. Ми радіємо, коли дитина там навчається, ми радіємо від багатьох речей. Але головне питання, а від чого наша найбільша радість за наших дітей? Для Івана це було те, щоб діти ходили правильним шляхом, Божим шляхом, шляхом правди. І тема моєї проповіді сьогодні я назвав так – «Дітки чи збитки?» «Дітки чи збитки?» Я хочу поділитися сьогодні 4 парадами, як ми, як батьки, можемо, що від нас залежить, що ми можемо зробити, знаєте, щоб коли ми будемо дивитись на фініш життя наших дітей, ми побачили діток, які ходять Божими шляхами. Ми побачили діток, які приносять збитки, да, приносять розочарування, да, а приносять радість. І так 4 речі ми сьогодні поглянемо. Перший пункт моєї проповіді, він звучить так. Підтримуй зв'язок. Підтримуй зв'язок. Знаєте, коли ми говоримо про важливість мати зв'язок з дитиною,
Дуже важливо навчити дитину відносинам з Богом. Те, що ми сьогодні бачили, да, брат Стас такий прикольний ролик відкопав на просторах інтернету. Дуже важливо навчити дітей читати Слово Боже, молитися. Дуже важливо навчити дітей, щоб діти ходили з нами на служіння. Знаєте, не завжди хочеться дітей брати на служіння. Вони заважають, крутяться, щось там можуть, там, я не знаю, там, ну, розмовляти. Да? Але це дуже важливо. Якщо ми не навчимо їх зараз, потім їм буде важко зробити цей вибір. Знаєте, ми завжди говоримо, що наші діти будуть робити не те, що ми їм говоримо, а те, що ми робимо. Вони копіюють, вони, я вчуся говорити на українській мові, буду вас просити допомагати, подражають, не знаю, як. Як? Наслідують, да. Наслідують те, що ми робимо. Знаєте, коли ми говоримо, що нам важливо мати зв'язок з дітьми, нам важливо навчити їх духовним речам, але також дуже важливо навчити дітей емоційному зв'язку, встановити емоційний зв'язок з дитиною. Що це таке? Це мати спілкування, проводити час, розділяти почуття дитини. Знаєте, Біблія говорить, що спочатку яке йде? Душевне, а потім духовне. Знаєте, іноді, не маючи емоційного зв'язку з дитиною, ми хочемо, давайте скажемо так, впихнути в дитину Слово Боже, ми хочемо впихнути в неї якісь гарні біблійні речі, але спочатку у нас повинен бути емоційний зв'язок, і тоді серце дитини, воно буде відкрите для наших настанов. Знаєте, я недавно чув одну статистику. Один американський служитель, він говорив, що провели дослідження в американських слов'янських церквах і опитали біля 8 тисяч дітей, підлітків і молодь. І було запитання, яка найбільша потреба серед дітей, підлітків і молодь в слов'янських церквах в Америці. Знаєте, першою потребою було не то, щоб купили там батьки там iPhone, чи iPad, чи MacBook, чи ще щось там, чи може там самокат якийсь електро. Найбільшою потребою було, щоб батьки мали спілкування зі своїми дітьми. Щоб був оцей емоційний зв'язок, щоб було можливість поділитися своїми переживаннями і в одну, і в другу сторону. Знаєте, в притчі 23 глава, 26 вірш написані такі слова. «Сину, дай мені твоє серце, хай очі твої пильнують мої дороги». Знаєте, сину, дай мені твоє серце. Ми як батьки, дуже важливо завоювати відношення емоційне з нашими дітьми. Тоді буде довіра. Тоді буде відкритість. Тоді дітям не треба буде, знаєте, шукати цю довіру чи ці зв'язки десь на стороні, може, навіть з якимись нечистивими людьми. Вони будуть мати це зі своїми батьками. Пам'ятаєте історію, коли Ісус Христос, він доносив слово до жінки самарітянки, да? Перше, що він зробив, він налагоджував з нею емоційний зв'язок. А потім говорив для неї духовні важливі істини, які змінювали її життя. Знаєте, в мене є три сина, зараз вже є невістка і кіт, да? Старший вже одружений син, випхали, слава Богу, да? Чекаємо, коли наступні підуть, але ще не скоро, да? І знаєте, в середньому нашому 18, молодшому 10, і у нас є така проблема з дружиною. Ми практично не можемо нікуди поїхати самі. Наші діти хочуть їхати з нами. Знаєте, що це працює, я думаю? Працює емоційний зв'язок, працює, ну, є відносини. Ну, і, звісно, хот-дог, і кока-кола на заправці, знаєте, теж працюють, да. І це важливо. Чого? Вони хочуть бути з батьками, вони хочуть бути, їм добре, вони, ну, спілкуються. І це важливо мати емоційний зв'язок. Знаєте, на минулому тижні ми сиділи в офісі, була пастор Ніна, пастор Коля, я був, і ми говорили, пастор Ніна поділилася таким переживанням. Вона каже, що коли вже була сім'я, і каже, коли ми приїжджали до батьків своїх, і нам дуже хотілося, щоб батьки виділили якийсь час для спілкування. Але вони були так навчені, знаєте, працювати. То, що Стас сьогодні говорив, да, от покоління там то до 90-х, да, то праця. Ми думали, що це тільки важливо, щоб забезпечити дітей, дати якісь можливості. І вона
так, і вона так казала, знаєте, так хотілося просто провести деякий час з батьками, розмовляючи, відкрито розмовляючи від серця до серця. Знаєте, є така пісня у гурта «Скрябін» про маму, і там є такі слова, вони мені подобаються. Він співає і говорить такий рядок, да? «Мама, а можна я до тебе скоро приїду, і ми на кухні не одну годину на різні теми посидим?» Знаєте, так важливо з нашими дітьми мати емоційний зв'язок. Мати цей зв'язок, коли ми можемо доторкнутися до їхнього серця, завоювати їхнє серце, і тоді нам буде легше вкласти істини Слово Боже в їхнє життя. Я приведу вам приклад, знаєте, для того, щоб привести його сьогодні на служіння. Я навіть отримав авторські права у мого молодшого сина, да, бо кажу, сьогодні, дітки, готовтесь, батько сьогодні розкаже багато чого про вас. І він говорить, тато, не розказуй цього. Я говорю, ну я отак розкажу. Ну, каже, ну так можна. Знаєте, у нашого молодшого сина є така потреба, коли ми його кладемо спати, да, у нього є два варіанти. Або засипати разом з нами, або ми повинні з ним якби полежати, щоб йому було добре, щоб він заснув. Не знаю, звідки це, але, знаєте, я недавно розмірковував, коли я був малий, вже сьогодні так признаюсь, да, в мене була така теж звичка, мої батьки працювали за кордоном, і мене виховували дідусь і бабуся. І от ночі, таке в мене було побудження, дуже любив діда, і я приходив, бабушку просив перейти на своє місце, лягав з дідом. Наверное, зараз пожинаю, да, все те, що посіяв багато-багато років назад. Да. І от, знаєте, Паша, він або з нами, або треба з ним полежати. Знаєте, ми, що ми тільки не робили? Ми молились. Ми зв'язували цей страх. Розв'язували свободу. Угрожали ремнем, пропонували гроші. Більше всього працювали гроші. Говорим, дивись, сам лягаєш 20 гривень. Він ходив, да, це 600 місяць. Я, каже, згідний. Каже, а можна аванс наперед? Говорю, синок, ти ж українець, успокойся. І знаєте, коли приходив вечір, він спочатку, ну, згоджувався, а потім приходить вечір, видно, у нього якісь переживання. Він не каже, зділку розрушаю, все. І ми повинні, ну, якби це робити. І знаєте, ми з цим боролись, а потім ми зрозуміли. А це його така, не знаю, потребність, да? Потреба його така. Йому так добре. І знаєте, в цей час, коли ти з ним лягаєш, ми помолимося, почитаємо слово, до нього можна донести любу думку. Його серце, воно відкрито. Є емоційний зв'язок. І так перше, про що ми говоримо? Підтримуй зв'язок з своїми дітьми. Друге, про те, що я хотів би сьогодні говорити з нами, це отримай слово. Отримай слово. Знаєте, ще один важливий принцип – це слово від Бога для наших дітей. Знаєте, у кожного з нас, не у кожного, у кого з нас є діти – наші діти можуть бути в різному положенні. У когось діти, слава Богу, йдуть за Богом. У когось діти ще не знають Бога. У когось діти, може, йшли за Богом, але на якомусь певному етапі життя відійшли від Бога. Можуть бути різні часи, ми можемо переживати. І знаєте, що може допомогти батькам в цих різних ситуаціях? Не тільки тим батькам, чиї діти зараз не знають ще Бога, чи, може, відійшли від Бога, а й батькам, чиї діти йдуть за Богом. Знаєте, нам треба для кожного з нас дуже важливо мати віру, мати позитивне бачення на життя наших дітей. Знаєте, а звідки вона береться, ця віра, звідки береться це позитивне бачення на життя наших дітей? Воно береться від Слова Божого. Воно береться від Слова Божого. Наші діти, да, вони не завжди роблять все добре, все, як ми, ну, хотіли, знаєте, іноді люди так, ну, вони думають, що там діти в сім'ї пастора, там вони такі ідеальні. Я пам'ятаю, одна жінка, я виходив вже з церкви вечором, вона підходить до мене, знаєте, такі очі такі, бачу, сумні, вона мене питає, каже, пастор Юра, скажіть, будь ласка, а ваші діти б'ються між собою? Знаєте, я подивився на неї, думаю, кажу, ні, ви що, це... Як таке ви могли подумати, що мої діти можуть битися? Я бачу, що їй взагалі поплохіло. Знаєте, вона вже просто, ну, я кажу, я пожартував.
Кажу, більше б'ються, чим не б'ються. Вона, знаєте, зраділа за секунду, каже, слава Богу, і побігла. Послужив, знаєте. Чесно сказав. А вона думала, що тільки її діти такі. Всі практично плюс-мінус однакові. Да. І знаєте, коли ти на це все дивишся, де брати сили, щоб мати добре бачення про своїх дітей. Коли ти дивишся, як проявляється їхній характер, коли ти дивишся, як щось вони між собою там ділять, чи ти дивишся, як вони там в машині, знаєте, їдуть в машині, да, і кожному мало місця, та, ти мене не пихає, ти мене пихнув, а ти мене тронув, і так далі, і тому подібне. У кого є більше двох дітей, ну, двоє і більше, да, ви це знаєте, ці речі. Знаєте, що дає нам силу? Це Слово Боже. Коли ми маємо Слово Боже. Знаєте, я хотів поділитися одним важливим відкриттям. Я раніше думав, що мати обітницю зі Слова Божого – це така, знаєте, наша привілегія. Хочемо, маємо якусь потребу, маємо якусь невирішену ситуацію, шукаємо обітницю від Бога, шукаємо Слово від Бога для нашого життя. Не маємо, можемо не шукати, це якби наше право. Є, приходимо до Бога, шукаємо, Бог дає. Нема, не шукаємо. І знаєте, я недавно читав Слово Боже, це Псалом, 118, 49, 50. Я хочу прочитати його. Не весь псалом, а просто ці вірші. 118, 49, 50. Тут написані такі слова. «Вспомни слово твоє к рабу твоєму, на которое ти повелел мне уповать. Это утішення в бедствии моем, что слово твое оживляет меня». Дивіться, що говорить Давид. Він говорить, Бог, згадай слово Твоє, на которое Ти повелел мені уповати. Знаєте, я отримав для себе просте відкриття, важливе відкриття. Є Божий наказ, є Боже повеління з Його слова на різні ситуації в нашому житті. Може, є проблема з дітьми сьогодні, є Боже Слово, є Божий наказ, є Слово обітниця для нашого життя. Може, якась є проблема в сім'ї сьогодні, є Божа обітниця на наше життя. Може, сьогодні якась проблема є на роботі, чи з фінансами, чи криза в нашій країні, є Слово обітниця, яке Бог повеліває нам уповати. Знаєте, є Божий наказ, і нам так важливо відшукати це Слово Боже. Відшукати цю обітницю для різних ситуацій нашого життя і також для наших дітей. Це дозволить нам в різні ситуації, коли ми дивимося на наших дітей, і вони ведуть себе не зовсім так, як ми мріяли, не зовсім так, як ми очікували, мати надію, мати віру. І тут написано, що Слово Боже – утішення в бідстві, і Слово Боже – оживляє мене. Знаєте, коли у нас є Божа обітниця, щоб ми не бачили навколо, воно буде нас оживляти. Воно буде давати життя в наше серце. Знаєте, я колись ділився, поділюсь ще раз, одного разу, що в нас було двоє дітей, не було, Паші ще не було, я молився одного разу, і в моє серце прийшла Божа обітниця з приводу моїх дітей. Це слово із Ісаї, там, де написано, «І всі синов'я твої будуть научені Господом, і великий мир буде у синов'ї твоїх». Знаєте, це слово, воно врізалось в моє серце. І кожен раз, коли я дивлюсь, і вони роблять щось не так, коли вони ведуть себе не так, як я очікував, коли я бачу, що щось не так, ну, вони коять в своєму житті, знаєте, це слово, воно оживляє мене і дає мені надію. Бог дав це слово, і я вірю, Він допоможе, щоб це слово, воно виконалось, щоб мої діти були навчені Богом і йшли за Господом. Отримай обітницю, знайди то слово, яке Бог має повеління для твоєї ситуації, і воно допоможе пройти нелегкі часи і дасть нам життя всередину, і ми побачимо це життя навколо нас. І так перше ми говорили, це підтримуй зв'язок. Друге, це отримай слово. Третє, що я хочу сказати, мій третій пункт звучить так, захищай кордони. Захищай кордони. Ми бачимо, що ситуація сьогодні в країні, коли дуже важливо захищати кордони, бо ворог хоче їх нарушати, да? Ну, порушувати ці кордони. Знаєте, сьогодні є декілька крайностей, на мою думку, в питанні виховання дітей. Хтось говорить, що
Не треба дітям ніякі кордони, хай вони самі все пізнають, хай вони самі все якби, ну, пробують, і вони для себе визначаться, що добре, що недобре. Я хотів би запитати у таких людей, скажіть, а ми б відправили нашу дитину на міст, де немає ну, поручнів, да, де нема кордонів? Навірно, не відправили б. Ми б переживали. Я знаю, у вас таке не буває, у мене раніше такі сни снились, що ти йдеш по Вишнівському мосту, да, і тут вдруг пропадають оці от перила і сильний вітер. І таке мені часто снилося, я не знаю, до чого воно. Ну, просто видна подушка погана була. Ми б не відправили свою дитину, да, чого? Нам важливо, щоб були якісь обмеження. Друга крайність – це коли ми дуже обмежуємо своїх дітей, дуже контролюємо у всіх питаннях. Знаєте, якщо дитину сильно давить, вона може що? Вона може лопнути, знаєте, коли ну, дуже міцно її стискати. І, знаєте, мудрість, Слово Боже говорить в тому, щоб визначити чіткі кордони, дати розуміння дитині, що можна, а що не можна, і триматися цих кордонів. Знаєте, в Іоанна, 1 глава, 14 вірш, написано такі слова, «І слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». Знаєте, Ісус Христос, наш Бог, Він повний не тільки благодаті, доброти, Він повний і істини, правди, якісь кордонів. В Божому Слові є ці кордони, але не для того, щоб нас, знаєте, стиснути, а для того, щоб дати нам вибір, як правильно вчинити, щоб ми вибирали правильні речі. І, знаєте, наші кордони, вони будуть продиктовані нашими цінностями. Отім першим, що ми говорили, що для нас найважливіше, від чого ми отримуємо найбільшу радість або найбільші очікування від наших дітей, від цього будуть продиктовані наші кордони. Знаєте, наприклад, якщо для мене найважливіше, щоб моя дитина мала супер якусь освіту, то я буду будувати свої кордони в це русло. Якщо для мене найважливіше, щоб моя дитина йшла Божими шляхами, я буду будувати свої кордони в це русло. Знаєте, якщо в першому випадку мені важливо буде, щоб дитина отримала суперосвіту, якщо там стане питання в неділю йти на служіння чи якісь там заняття, я скажу, ну, давай займайся, це дуже важливо. На служіння вспієш сходити, на слідуючий раз ходиш, чи через раз ходиш, і так далі, і тому подібне. Ну, якщо для мене важливо, щоб дитина в першу чергу йшла за Богом, знала Бога, знала Його шляхи, я тоді скажу, знаєш, ти підеш на служіння, а потім ти будеш займатися своєю освітою, потім ти будеш займатися тим, що потрібно тобі по навчанню. Наші кордони, вони продиктовані нашими цінностями і найбільшими очікуваннями в житті наших дітей. Знаєте, ми в нашій сім'ї ми визначили певні кордони, такі основні, що перше, не можна грішити. Ми говоримо, що в нашому домі, ви можете робити це, але не в нашому домі. Ми не забороняли дітям, ми говорили право вибору. Якщо ви будете жити по нашим правилам, живіть в нашому домі. Якщо у вас хочете жити по своїми правилами, зібрав торбу за воротами, там повна свобода. Знаєте, на цій неділі один із тоже моїх синів, він сидить і, о, не хочу в школу, не хочу в школу, не хочу вчитися. Я говорю, взагалі нема проблем. Взагалі нема проблем. Дивись, один місяць – це бонус. Один місяць – це бонус, подарунок тобі. А через місяць ти вже переходиш на самозабезпечення. Ми тебе відділяємо полку в холодильнику, комунальні на тебе, ну, твою частину. І ти повністю купляєш собі їжу, одежу, йдеш працювати. Знаєте, замовк, тишина. Видно, комп'ютер начав там, ну, варить, знаєте, туди-сюди. І все, і тема, знаєте, закрилась. Я міг би там з ним воювати, ти довжен вчитися. Просто вибір. Давай, так або все, тема закрилась. Знаєте, один із кордонів ми оприділили в нашій сім'ї, що не можна там піднімати руку на батьків. І от я пам'ятаю, один раз один із моїх синів, я приходжу додому, і сталася ситуація, він штовхнув Лену. І не визнає своїх, ну, якби, помилок, і ми говоримо, ну, друг, ми ж говорили, що в нашому домі цього не буде. І він, знаєте, ну, не признається, що він це зробив, що це погано. Він збирає речі і демонстративно йде на вулицю. Знаєте, ми з мамою стоїмо, серце кров'ю обливається, але
тримаємо марку, ми ж сказали, що так буде. Знаєте, він пішов, на вулиці був не май місяць, було прохладно. Вистачило його на півгодинки. Дзвонить через півгодини. Алло, я каюсь, я не прав, пустіть назад. Звісно, синок, ти каєшся, заходь, все, дом твій, все добре, батьки, ми любимо тебе, все буде чудово. І знаєте, коли ми кордони ці ставимо, їх захищаємо, наші діти, вони будуть випробовувати нас, чи ми в цьому принципові, чи ні, тоді у них виробляється розуміння, що за свої вчинки є відповідальність. За добрі є благословіння, за недобрі є також відповідальність. Я пам'ятаю, ми жили, коли на Київській біля нас жила одна сім'я, і дружина розповідала таку ситуацію. Вона каже, коли я була маленька, у нас в дворі було, дружила з хлопцями. Дружила з хлопцями. Така була, дівчина-хлопець, знаєте, буває таке. І, каже, один із друзів, він перший раз побив там когось з дітей, і йому, знаєте, це зійшло з рук. Хтось там, чи батьки, чи рідні у нього були, займали якусь посаду, і його від відповідальності його звільнили. Він другий раз це зробив, йому також це зійшло з рук. Третій раз це зробив, також зійшло з рук. Знаєте, що він на четвертий раз зробив? Він вбив людину. Чому? Не було чітких кордонів, не було розуміння, що можна, а що не можна. І знаєте, дуже важливо давати благословіння, або, знаєте, по-українськи, заохочувати, дякую, Рома, заохочувати дітей, коли вони роблять добрі речі. Знаєте, чомусь так в нашому житті ми хочемо дати все тому, хто живе неправильно. А Біблія говорить по-іншому. Бог говорить, життя і смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття. Вибери життя, дабы жив ти і твої потомки. Знаєте, там, де є правильний вибір, туди треба давати благословення. І матеріальні речі – це такий, знаєте, теж гарний речах, да, для того, щоб дитина розуміла кордони і правильно вибирала. Знаєте, коли наш старший син одружувався, у нас була така можливість, моя бабушка, вона відійшла в вічність і залишила квартиру, і ми з моєю дружиною нашого сина запросили і говоримо, ми хочемо договоритися з тобою про певні речі. Якщо ти дійдеш до вінчання, буде вінчання вашої відносини будучи цієї святості, ти отримаєш квартиру, подарунок, благословіння. Якщо ні, ти не побачиш їх як собственних вух. Знаєте, він пам'ятає, що він вже колись ходив по вулиці, і що кордони, вони працюють, і що слово, воно працює. Знаєте, це дало йому сили триматися в руках. Були багато спокус, були багато переживань, були багато різних моментів, на деяких перехрестках, знаєте, на деяких поворотах трошки заносило на щебенку. Але в результаті вони зберегли свої відносини. Так важливо нам, як батькам, окреслити правильні кордони і захищати їх, боротися за своїх дітей різними методами, щоб вони йшли за Господом Ісусом Христом. І останнє, четверте, ми будемо мати молитву. І так, перше, ми говорили, підтримуй зв'язок. Друге, ми говорили, отримай слово. Третє, захищай кордони. І останнє, четверте, визнавай помилки. Визнавай помилки. Знаєте, чому важливо визнавати помилки нас, як батьків? Що іноді ми, як батьки, можемо бути неправі. Ну, ви ні, я да. І знаєте, ми всі можемо бути неправі, і дуже важливо визнавати не себе неправим, а свої вчинки, сам вчинок. Ми можемо десь зробити, можемо десь розгніватись, можемо десь неправедно або несправедливо наказати. Різне може бути. І знаєте, коли ми визнаємо свої помилки, це захищає дитину від внутрішніх ран, від внутрішніх проблем. Коли ми не визнаємо свої помилки, ці рани дитина, вона накоплює. Вона тоді
виростає з комплексом, знаєте, такої неповноцінності, і вона постійно тоді шукає якось, щоб її оцінили, щоб вона знайшла цінність з думок інших людей. Так важливо нам визнавати наші помилки. Знаєте, коли ми визнаємо помилки, ми показуємо приклад відкритості, чесності, захищаємо дітей від внутрішніх ран. Знаєте, я недавно прочитав вислів, або навіть не вислів, а лист однієї жінки. Її звать Меріан Райт Едельман. Ця жінка, вона була християнкою, і вона проживала в Америці, вона була афроамериканкою, вона перша, хто війшла в колегію адвокатів, по-моєму, в штаті Міссісіпі, по-моєму, можу помилятись. І вона перша заснувала фонд допомоги дітям в Америці. Вона через неї дуже багато було зроблено роботи в допомогу дітям, які з інвалідністю, дітям, які потребують різного уходу, різних таких неблагополучних сімей. Вона б дуже багато зробила роботи. Знаєте, у неї було троє своїх дітей. Троє своїх дітей. І от вона вже, будучи в такому зрілому віці, написала лист до своїх дітей. Вона написала такі слова. «Я прошу прощення у вас за ті моменти, коли я говорила, замість того, щоб слухати вас. Злилась, коли повинна була бути терпеливою. Розчаровувала вас замість того, щоб надихати. Говорила, коли потрібно було слухати. Говорила так замість ні і ні замість так. Часто вимагала дуже багато від вас і намагалась зробити вас такими, як я сама, замість того, щоб допомогти вам стати тими, ким ви повинні були стати. Тими, ким замислив вас Бог». Знаєте, що може бути страшніше? Помилок, які ми скоюємо по відношенню до наших дітей. Це нездатність їх визнати і нездатність в них попросити прощення за них. Це найстрашніше. Чи ми помиляємося як батьки? Так, ми помиляємося. Так, не все ми робимо ідеально. Але знаєте, коли ми це визнаємо, коли ми відкрито просимо у дитини пробачення, це зцілює їхні серця і навертає наші серця до них, їхні серця до нас. Давайте ми зараз піднімемось. Знаєте, в завершенні своєї проповіді я хочу сказати. Побачити своїх дітей, що йдуть Божою дорогою, це було не тільки бажання Іоанна. Побачити своїх дітей, які йдуть правильною дорогою, це найбільше бажання Бога Отця, бо ми всі Його діти. За це Бог Отець віддав свого Сина Ісуса Христа. Він віддав Його на смерть, Він віддав Його на Голгофу, щоб Ісус Христос заплатив за наші провини, за наші гріхи, щоб повернути нас до нашого Небесного Батька. У кожного з нас є наш Небесний Батько, котрий любить нас, котрий очікує нас, котрий більше всього бажає, щоб ми йшли правильними дорогами, Його шляхами, жили по Його Слову. Це Його найбільше бажання і найбільша мрія. У кожного з нас є право отримати Його любов, отримати Його прощення, отримати Його милість і отримати Його благословіння, щоб правильно виховувати своїх дітей. Знаєте, я хочу сказати для нас, дорогі батьки, якщо те, що цінно для Бога, послухайте дуже уважно, якщо те, що цінно для Бога, стане цінним для нас, ми це побачимо. Ми побачимо наших дітей, які ходять в істині. Ми почуємо про наших дітей, що вони люблять Господа. Може, сьогодні твої діти ще не йдуть за Богом. Вони ще не знають про Бога. Може, твої діти відійшли від Бога. Але якщо в нашому серці буде та сама цінність, яка є в серці Бога, рано чи пізно ми це побачимо. Наші діти спасуться.
наші діти вернуться до Бога. Наші діти, які йдуть за Богом, вони будуть ще міцніше триматися за Нього. Чому? Якщо цінності Його будуть нашими цінностями, Бог нас цьому обов'язково благословить. Знаєте, якщо в нашому серці будуть цінності такі, як є в серці Бога, ми побачимо не тільки наших фізичних дітей, які йдуть за Богом. У нас будуть і духовні діти, які також будуть іти за Господом Ісусом Христом. Давайте ми звершимо сьогодні молитву. Я хотів би помолитися разом з нами, щоб ми могли в цій молитві благословити наших дітей, які йдуть за Богом. Щоб вони ще міцніше трималися за Нього. Щоб вони ще міцніше знали Його Слово. Щоб вони ще міцніше пізнавали Господа Ісуса Христа. Я хотів би також в цій молитві, щоб ми помолились за наших дітей, які ще не знають Бога. Або відійшли від Бога. Щоб Бог доторкнувся до їхніх сердець. Щоб Його любов вилилась в їхні серця. І вони навернулись і повернулись до Господа Ісуса Христа. Давайте ми звершимо молитву. Потім ми помолимося також за наші потреби. Ми помолимося за нашу країну. Отець Небесний, ми як діти Твої сьогодні приходимо до Тебе. І ми дякуємо Тобі за те, що в Твоєму серці є найбільша цінність, Господь. Щоб ми йшли дорогами правди, дорогами істини, дорогами Твого Слова, Господь. Ми дякуємо Тобі за це. Ти заплатив за це найвищу ціну, Господь. І Ти відкрився нам, ми дякуємо Тобі. І сьогодні Твоїм ім'ям, Господь, ми благословляємо наших дітей. Це не просто наші фізичні діти, вони в першу чергу, ми всі Твої діти, Господь. Благослови їх, Господь, ті, хто міцно тримається за Тебе, дітей, підлітків, молодь, дай їм ще міцніше триматись за Тебе, Господь. Дай їм ще більше знати Тебе, Господь. Дай їм ще більше йти шляхами правди. Дай нам цю величезну радість бачити і чути, що наші діти ходять в істині. Благослови нас, Господь Ісус, мати з ними зв'язок емоційний, духовний. Благослови нас, Господь Ісус, отримати від Тебе слово. Благослови нас, Господь Ісус, побудувати і захищати чіткі кордони, які говорить Твоє Слово, і визнавати свої помилки, Господь. О, ми дійсно буваємо неправі. Благослови, Господь, дітей, батьків, чиї діти ще не знають Тебе, Господь Ісус, які живуть сьогодні ще в темряві, нехай Твоє Слово їм відкриється, нехай Твоя любов доторкнеться до їхніх сердець. Наверни їх до себе, Бог. Ми молимось і просимо ім'я Ісуса. Ми молимось за дітей, які відійшли від Тебе, Господь, які, Господь, повернулись в світ. Дай їм, як блудний син, прийти в себе і сказати, я вертаюсь в дом батька. Благослови, Господь, нас побачити їх поверненими, прийнятими, благословенними, які ходять в Твоїй істині. Ми дякуємо Тобі. Ми молимося, Отець, за всі нужди. Ми просимо Тебе, Небесний Батько, благослови. Дай відповідь на кожну потребу, на кожну записку. Дай зцілення, дай звільнення, Господь. Благослови, Господь, нехай прийде примирення в сім'ї, благословення матеріальне, Господь. Хто молиться за служіння, благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми потрясаємо цими нуждами, Отець, і дякуємо Тобі за вихід і благословіння. Ми молимося, Отець, за те, щоб Ти благословив нашу землю, благословив нашу країну, наш народ, Господь. Зупини, Господь, це беззаконня. Даруй Україні мир, Господь. Нехай ворог відійде від нашої землі. І нехай, Господь, на наших вулицях знову буде чутно голос радості, голос веселощів, Господь. Благослови в ім'я Ісуса. Нехай життя вернеться в Україну, Боже. Ми молимося і просимо. Благослови і дякуємо Тобі. Благослови, Господь, нас пережити цей непростий час. Час, Господь, осені, зими. Благослови, щоб в наших домівках було тепло, світло, Господь. Благослови, Господь Ісус, і захисти від всяких обстрілів, Боже. Даруй нам Твоє життя, Твій захист і Твоє благословіння. А Тобі ми віддаємо одному всю честь, всю славу і всю хвалу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте славу Богу ми віддамо.